Вже так повелося останнім часом, що раз на день у Європі має хтось обхизитись щодо своєї позиції російської агресії проти України. От глава ВМС Німеччини Кай Ахім Шенбах заявив, що Крим ніколи не повернеться в Україну, а Путіна він поважає. Ну, вже на наступний день віце-адмірал свою посаду хутко покинув. І от тепер обізвався президент Хорватії. Президент Хорватії заявив, що Україні не місце в НАТО і назвав Революцію Гідності переворотом. Більше того, Зоран Міланович в разі агресії пообіцяв відкликати свої війська і сил НАТО, аби відсторонитись від конфлікту. Нагадаю, в грудні пан Міланович розкритикував візит прем'єр-міністра Хорватії до України, аби ж не розізлився друг Путін. Зрештою, чого ще можна було очікувати від головного лівоцентриста країни? Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті, і дивіться, що ми для вас приготували. Цікаві персонажі у команді Разумкова. Юлія Тимошенко переживала за дубайські тарифи. Якщо у Разумкова є запасний варіант назви для своєї партії, то це, мабуть, Колобок. Бо цей політик наче казковий виріб із борошна, який вчасно втік як від Януковича, так схоже і від Зеленського. Скільки ще плигати Разумкова до зустрічі зі своєю персональною лисичкою, невідомо. Але щоб відтягнути цей момент, він запрошує в команду тих, у кого майстерність політичного колобка просто в крові. Якщо вчасно не покинути борт, потім рятувальних човнів на всіх може і не вистачити. Це Разумков зрозумів давно. Вовремя придать это не придать, это предвидеть. Екс-регіонал та екс-слуга презентував свою команду, яка має чітку програму дій. Аби українці поважали один одного і були захищені від негараздів сучасного світу. Ну розумний, а страшно. Ми вирішили піти шляхом, яким ніхто давно не ходить. Створення партії із нуля, знизу. Ну, звісно, такого ніхто не робив. Ніхто і ніколи. Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Хоча хто знає, що Разумков мав на увазі. Бо коли твоїй партії малюють 7,5% ще до її створення, це розв'язує руки. Тобто щонайменше мільйон голосів, незалежно кого ти візьмеш у список, алкоголіка з сусіднього будинку, немовля, собаку чи улюблений автомобіль. Кляті збочинці. Або навіть когось, хто до участі в політичному житті надається ще менше. Створення партії із нуля. Ось він, повний нуль. Якщо вчені спостерігали за поведінкою Артема Дмитрука в одеській мерії, добре її проаналізують, то уже невдовзі Нобель тут гарантований. За теорію реверсної еволюції. Десь так ви собі уявляли розумну політику? Серед нових облич ще пару десятків депутатів. До одеського нуля додали кілька рінатових шісток. Робити гібрид, як то кажуть, коня з ослом. Є ще Воронько, який в парламент зайшов дрібною картою, а тепер, щонайменше, валет. За рік роботи нардеп Олег Воронько збагатів на понад 120 мільйонів гривень. А на кінець нові обличчя зі старими прізвищами. Балога. Я що, не говорю, не це кава? Колись у політиці було три брати-балоги. До розумної політики увійшов представник уже нового покоління – Андрій Балога. Вас ловили з наркотиками. Вас ловили нетверезим за кермом. Звичайно, я ні за що не жалкую, що було. Що було, то було. Він мер Мукачевого і син головного Балоги – Віктора. Віктора Балоги – однопартійця Віктора Медведчука із СДПУ. Віктора Балоги – голови секретаріату Віктора Ющенка. Віктора Балоги – міністра надзвичайних ситуацій в урядах Єханурова та Януковича. Звідки тільки в Закарпатті береться слабкість до цієї посади? Навіть войовничі няні та весільні фотографи не змогли відібрати в нього округ, тож Віктор Балога – депутат і досі. І батько перспективного політика. У свої 25 Андрій вже мільйонер, власник цегольні та торгівельно-розважального центру в Мукачевому. Його обраниця теж із приданим. Діта Гелетей – племінниця соратника Балоги старшого Валерія Гелетея. Так-так, нове обличчя Андрій Балога – подружині ще й родич екс-міністра оборони Валерія Осяйна Посмішка Гелетея. Сам Гелетей, за сприяння Балоги старшого, за кілька років став із полковника міліції армійським генерал-полковником. І, здається, це найстрімкіша військова кар'єра з часів Наполеона Бонапарта.
До речі, сам Гелетей одружений із родичкою Василя Дурденця, ще одного закарпатського діяча, який був віце-прем'єр-міністром і міністром надзвичайних ситуацій. Потому что если входите в нашу семью, обратной дороги нет. Сім'я превыше всего. Превыше всего. Можна сказати, нове покоління нових облич. Зимові канікули минули, і в Україну помаленьку політики з'їжджаються з усіх усюд. Сім'я президента Сейшел, сам Зеленський з Буковелю. Найбільш очікуване повернення влаштував Петро Порошенко. А от Юлію Тимошенко так не зустрічали, хоч вона не менш довго відпочивала за межами країни. Ні, це Тимошенко не парсел мовою говорить. Це ЮВТ, крім загару, могла привести акцент з тривалої відпустки. Тимошенко вилетіла з України до ОАЕ 27 грудня, а повернулась 23 січня, напередодні проведення Погоджувальної ради у парламенті перед сесійним тижнем. Цілий місяць провела, кажуть, лідерка батьківщини за кордоном. Чому об'єднані Арабські Емірати, спитаєте ви? Подейкуючи, там її донька живе. А ще арабські країни – це ж завжди романтично. Селфачок на фоні найвищої будівлі світу – Бурж-Халіфи. Прекрасно ж, але не враховуючи такі факти. В Україні є дві України, це два світи. Один – це там, де купка людей володіє всіми ресурсами України. У них взагалі нема проблем. Можливо, тільки проблема, де відпочити – на Мальдівах чи, можливо, на Сейшелах. Має бути ще якась логічніша причина поїздки, аніж банальний відпочинок. Може, Юлія Володимирівна, щоб врятувати український народ, хотіла 40 років як Мойсей блукати по пустелі? Сама, без народу, щоправда. Але не стягнула. Або ж вирішила на водохреща змити усі гріхи. А погодьтесь, це куди комфортніше у теплій воді робити. Чи як у фільмі «Дюна» полетіла в пустелю полювати за спеціями. З якими? Найсмачніші сирники, які коли-небудь коштували. Але куди певніше, що проблема ось у чому. Тарифний геноцид. Геноцидом українців по тарифам. Геноцид української нації. Це реальний геноцид українців. Геноцид української нації. І щоб не бачити зимових платіжок за газ, Юлія Тимошенко втекла в теплі краї. Ну і повернеться ж не з порожніми руками. Привезе в ручній поклажі стільки нафти та газу в країну, щоб точно цей геноцид знищити. Олег Ляшко вперто відмовляється визнавати те, що для української політики він відпрацьований матеріал. Це, до речі, не хоче визнавати не тільки Ляшко. Саме тому Олег Валерійович ще має можливість з'являтись на телебаченні та транслювати свої меседжі масам. І ось під час однієї з таких трансляцій нам і стало зрозуміло, для чого радикал лізе у верхні ешелони влади. Наверх він лізе, аби спуститись вниз. На Джо сподівайся, але й сам не зівай. Подумали, мабуть, у Верховній Раді і таки розробили план дій на випадок російської агресії. Нещодавно голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, що парламент має спеціальну мережу катакомб, куди сховаються наші мудрі та безстрашні правителі, якщо почнеться війна. Підуть вони туди, до речі, не самі, а з Олегом Ляшком. Причому, навіть якщо самі депутати будуть проти. Я знаю, де це приміщення. Щоправда, де воно конкретно, Олег Валерійович так і не сказав. Я, до речі, не знаю, можна про це розказувати чи ні. Я не пам'ятаю, чи є там гриф таємно. Натомість розповів, як там все облаштовано. Я вам скажу в загальних рисах. Це в таємному місці, це під землею. Це підземні бункери. Вони повністю оснащені для проживання, для перебування, для роботи. І не тільки депутатів, а апарату Верховної Ради і так далі, і так далі. Ну, як у Гітлера, коли ставка була, ця Вервольф. І, до речі, існування цього підземелля і те, що про нього знає Олег Ляшко, багато чого пояснює.
Ну, може, і не так багато, але те, із якою впертістю радикал намагається повернутися у парламент, точно пояснює. Адже скидається на те, що Олег Ринатович задумав зробити колегам сюрприз і стати комендантом підземелля. Ось заходять депутати у бункер, а там... Привіт! Ну що, скотинярки, не ждали? А я тут. Ну і почне там у підземеллі свої радикальні порядки наводити. Але тут, звісно, пану Ляшку треба бути обережніше і палиці не перегинати. Бо ж раптом мститись почнуть. Кому таке сподобається? Хоча, хто зна, хто зна. На фоні ризику російського вторгнення в Україну багато західних держав піднапружились. З Великобританії до нас прилетіли армійські експерти на 2000 одиниць озброєння. В Пентагоні збираються відправити на східні натівські кордони додаткових 8,5 тисяч солдат. Все це дратує російських пропагандистів та гостей, які охоче підключаються до їхніх ефірів. Днями особливо сильно пригоріло в одного ОПЗЖ-опера. Не просто так. Два роки тому ОПЗЖ-опер Вадим Рабінович купив музичний телеканал. Певно, депутат хотів мати місце, де йому дадуть нормально поспівати. Бо у Верховній Раді... Вставай, страна! Shut the fuck up! Йому ніхто не підспівує. Були медведчуківські канали, де Жолоб повторював пісеньку про зовнішній вплив... Пан Сорос! По фамілії Сорос. 80% людей Сороса. Та віднедавна на їхніх залишках погано ловить сигнал. Зеленський запровадив санкції проти каналів «Перший», «Незалежний» та «Укрлайф». Шановні, ви зовсім охренілі. Але, на щастя для ментального совка, залишився один зливний бачок, у який деколи пірнає обранець. Ефіри у Скабєєвої. На прямій зв'язі Вадим Рабінович. Днями там активно бомбили з приводу підтримки Заходом України. Рабінович натякнув, що у ОПЗЖ-опної братії великі амбіції. Нам треба міняти політичний строй внутрі країни. А заодно назвав загрозу вторгнення РФських військ в Україну пустою, а нашу державу порівняв з колонією. Україна сьогодні вже практично є підконтрольним державством. Словом, типова поведінка українського депутата, в якого після рюмки за дідів свиснула фляга. Американські воєнні знаходяться у нас офіційно везде. Так, західні військові співпрацюють зі збройними силами і навіть крокували на параді. Та якщо вірити Рябі, американських армійців у нас настільки багато, що деякі працюють касирами в супермаркетах, прибирають сніг на вулицях чи таксують на півставки. Попри подібні абсурдні заяви, Зиновійович переконує, що тільки його партія думає про благо країни. І тут варто нагадати, що на ті самі 60 хвилин ходять істоти, що не приховують імперських амбіцій Раски. Ця Україна перейде в Росію. Та пропонують бомбити наші землі. Шарахнуть 31 декабря в ніч на 1. А депутатів типу Вадима Зиновійовича всерйоз пропагандисти не сприймають і використовують для зомбування населення. Вони ж не члени Єдиної Росії, як той самий Попов. Точно можна говорити, що я побіджив. Можливо, колись, якщо Кива зрозуміє, що зомбарі сміються не з ним, а над ним, перестане до них підключатись. Ілья Владимирович, ви пропадаєте. Можливо. Шукайте нас в телеграм-каналі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.